Get ready for Xena, Warrior Princess. Ваші оплески Руслану! Руслано, ну щойно ти просто перенесла нас на 17 років назад, коли вся Європа співала, підтанцьовувала. До речі, а як ти європейцям пояснювала, що таке шигіригідана? Це такий стан душі української? Послухай, насправді це інтернаціональна мова, це крик душі. Так танцює, співає тіло мовою гір, в ритмі гір. Не треба нічого пояснювати. Хіба потрібно пояснювати щось для драйву? Люди відчувають його, воно просто пре з українського серця. Тому шиді-риді-дана не потребує перекладу, як і взагалі все, що ми робили в диких танцях. Подивися, сьогодні ми знову сяємо так само, як тоді. Ми знову драйвуємо. Нас пульсує кров, нас неможливо зупинити. Ми такі. Безмежно драйвові українці. Неймовірна народна артистка нашої країни Руслано! Дякую! З днем народження, Україну! З днем незалежності! Люблю безмежно мою країну всім серцем! Ваша Руслана!